В Одеському аеропорту затримали 30-річну одеситку, яка відправляла в борделі Кіпру молодих українок. Вона вербувала переважно жінок у скрутному матеріальному становищі. Затримали бізнесвумен на гарячому під час чергової спроби переправити за кордон одну з українок. У зловмисниці вилучили паспорт потерпілої, проїзні документи, мобільний телефон і гроші. Відомо, що одеситка вербувала жінок протягом 2 місяців. За роботу обіцяла від 1,5 до 3 тисяч доларів, половину з яких працівниці мали віддавати власникам борделю. Витрати на виготовлення закордонних паспортів і переліт дівчата брали на себе з умови відшкодування з першої зарплати. Дана громадянка затримана за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Відносно неї виборено запобіжний захід тримання під вартою.